a good thing that. Ну, а що, вони на перемогу чи як? Звичайно. Чи просто на участь? Звичайно, на перемогу. Для мене перемога – це буде добігти до кінця. Яку дистанцію буде бігти? Я десятка. Дистанцію? 10. А скільки тренувалися? Ну, скажімо, почав від червня місяця, а вже серйозніше, то з вересня. Тож з тренерами. Ну, ми бажаємо успіху вам. Дякую. А що стоїть? Чого бажаєте нашим марафонцям українцям? Перемоги! Перемоги!